Зараз з нами на зв'язку журналіст Віталій Портніков. Віталій, добрий день, чи чуєте ви нас? Вітаю, вітаю. Вітаю вас. Я хочу почати з того, що ви багато років співпрацювали з російськими медіа до того, як почалася війна, 13-14 рік. Відомо, що прості росіяни не знають і не хочуть знати, що відбувається в Україні. Що знають непрості росіяни? Як вони реагують на війну Росії в Україні? Ну, я маю вам сказати, що я намагався співробітничати із тими російськими медіа, які висловлювали об'єктивну точку зору і після 2014 року. Я веду, скажімо, постійну колонку у виданні «Грань». Однак я відразу скажу, що я відмовився від якихось інших трибун після того, як усвідомив, що моя присутність, скажімо, як українського журналіста на шпальтах якихось російських медіа, призводить до того, що вони забороняють Роскомнадзор. І з цієї точки зору, звичайно, я вважав, що я не маю створювати для колег, навіть якщо вони дійсно хотіли дізнатися мою точку зору, можливості закриття. Так що, в принципі, я б сказав, що непрості росіяни, вони все прекрасно знають. Просто їх дуже мало. І тепер її можливість у них отримувати хоча б якусь інформацію буде значно обмеженою, тому що всі, я б сказав, ті залишки свободи слова умовної, які були ще в Росії, враз в різних виглядах. Виглядах, скажімо, західних корпорацій, які мали сайти і ефіри на російською мовою, такі як BBC, як Радіо Свобода, як Deutsche Welle. І ці видання, які намагалися маневрувати, якось давати інформацію в більш-менш такому балансованому режимі, представляти як точку зору влади, так і точку зору демократичного, такої налаштованої громадськості, вони теж знищені. От ви знаєте, що було знищено телеканал «Дощ», закрита радіостанція «Ехо Москви». Зараз буквально на моїх очах відбулося самовбивство інтернет-видання «Знак.ком», якому я кілька разів давав інтерв'ю вже після початку війни Росії проти України у 2014 році. Там просто зник сайт і зник всі матеріали з телеграм-каналу. Тому, ну, що також були обмежений доступ до видання BBC Russia, так, Deutsche Welle, Медуза. Так, ну, тобто перерахував, так. Це практично все. Залишилося тільки Facebook або YouTube знищувати. І, в принципі, нічого більше не залишиться. Зрозуміло. Люди, а якщо говорити, я перепрошую, що перебиваю вас, а якщо говорити про еліти, якщо про таких непростих росіян, маючи на увазі фінансові еліти, так, олігархів, бізнесменів російських, ми бачили, що хто виступив проти війни, ну, виступив Олег Дерипаска, але це був, ну, такий дуже м'який виступ, він просто сказав «ні війні», тобто це не була конфронтація з владою. Також була заява Михайла Фрідмана, так, який потім сказав, що вона не була непублічною. Що для них краще? Вони не виступають, тому що для них краще побігти з країни і намагатися врятувати те, що в них залишилося? Я не впевнений, що вони здатні на щось серйозно вплинути. В Росії зараз зовсім інший режим. Це режим одноосібної диктатури. І олігархи не є тими людьми, які можуть цей режим змінити. Це теж треба усвідомити. А чи могли б вони, ну, от як зараз робить, наприклад, Михайло Ходорковський чи Олексій Навальний, сидячи в тюрмі, вони б могли сприяти масовим заворушенням? Ну, я не маю в увазі масові заворушення, маю на увазі акції протесту, щоб росіяни виходили на протести. Тобто ви думаєте, що навіть в такому плані фінансові еліти Російської Федерації не можуть прийняти участь в тому, щоб боротися з режимом? А скажіть мені, будь ласка, хто прислухається в Росії до закликів Михайла Фрідмана чи, я не знаю, там, Романа Абрамовича виходить на вулицю? Це ж смішно. І ми бачимо, до речі, яка кількість людей прислухається до Олексія Навального чи до Михайла Ходорковського. Я, в принципі, вважаю, що людей, які усвідомлюють все, що відбувається, в Росії набагато більше, але вони залякані.
і кожен впевнений, що він нічого не може змінити, а тільки може потрапити до в'язниці. Причому я повторю, ви ж бачите, що з сьогоднішнього дня всі ці покарання, вони збільшуються в рази. Ще недавно там було 15 діб за участь в якихось акціях, так? А зараз, якщо ви вийдете на антивоєнну акцію, це буде зговір з групою людей, щоб оббрехати Збройні Сили Російської Федерації. Тому що ви ж будете кричати «ні війні», а війни немає. Ви ж будете кричати «ні військовим злочинам», а їх немає. І все це в групі осіб, і все це, щоб це розповсюджувалося в соціальних мережах, тому що хтось може поставити це в YouTube, правда, чи в ВКонтакті. Ось вам 15 років і ув'язнення. Ну, погодьтеся, що люди бояться таких речей. Ну так, Державна Дума Росії сьогодні ухвалила закон про кримінальне покарання за так звані фейки про дії Збройних сил Російської Федерації. За це передбачений штраф від 700 тисяч до 5 мільйонів рублів або ув'язнення від 3 до 15 років колонії. Ну тобто, ви кажете, що немає ніякого іншого вирішення, ні крім того, щоб, ну я не знаю, вбити Путіна. Я вважаю, що є два рішення. Перше, це соціально-економічна деградація Росії, здатність України оборонятися. Ніяких інших рішень немає. Не треба вигадувати те, чого не може бути. Я не знаю, і коли ми говоримо вбити Путіна, це теж, знаєте, такий, не мов би ми живемо з вами в якомусь фільмі, де так просто когось взяти, хто знаходиться на чолі великої держави з величезними службами безпеки і таке інше, і знищити. Це так не працює. Це працює тільки в кіно. А ми з вами маємо жити в реальності. Тепер така наша реальність. Ну, я маю на увазі, а вже ж ми зараз мислимо такими кіношними стереотипами, але є декілька бізнесменів, які готові надати там мільйон доларів кожному, хто затримує Путіна. Але я вас зрозумів. Як ви оцінюєте рівень санкцій західних щодо російських еліт? Тому що спочатку вчора з'явилася новина нібито про те, що влада Гамбурга конфіскувала яхту Алішера Усманова, яхту за 600 мільйонів доларів, але потім це спростували, потім ще з'явилася новина про те, що Міністерство фінансів США відмінило санкції проти компанії Усманова, де його частка менше 50%. Тобто, здається так, що нібито якісь не те, що послаблення, але це не такі вже жорсткі санкції, як ми очікували. Як ви їх оцінюєте щодо фінансових еліт Росії і як вони можуть вплинути, на ваш взгляд? Послухайте, я вважаю, що найголовніше – це санкції, які підривають російську економіку. Буде Усманова яхта, не буде Усманова яхта – це взагалі немає ніякого значення. І що буде з компаніями, які працюють в Америці, де є доля Усманова, теж немає ніякого значення. Має значення тільки кумулятивний ефект санкцій для російської економіки з точки зору дестабілізації соціальної сфери в Росії. От я хочу, щоб ми це розуміли. І санкції проти російських олігархів мають значення тільки тоді, коли вони зупиняють їхнє виробництво, коли вони позбавляють їх авуарів, коли вони роблять здешевіння російських компаній. От я там прочитав, що статки Леоніда Федуна, одного з керівників компанії «Лукойл», вони зменшилися на 80% в зв'язку з падінням акцій «Лукойлу». І, наскільки ви знаєте, Рада директорів «Лукойлу» ухвалила рішення щодо того, що треба припиняти військові дії. Тому що вони розуміють, що їхній компанії може прийти кінець за кілька тижнів. А це величезна нафтова компанія. Це має значення. А от коли ви говорите, от тому що там яхту Усманова не арештували, то це менше санкцій, ніж ті, на які ми розраховували, я взагалі не розумію, про що йде мова. Вас цікавить покарання Усманова, що в нього не було яхти? А мене я б хотів такого, так. А мене це абсолютно не цікавить. Я вам чесно скажу. Якщо вибирати, чи будуть у Османова, у Абрамовича, у ще когось яхти в Гамбурзі чи десь ще, і щоб величезна кількість росіян просто не мала грошей для того, щоб прогодувати своїх дітей, то є треба вибирати другий варіант. Розумієте? Зрозуміло. Треба, щоб... А як ви вважаєте, чи доповідають Путіну реальну ситуацію того, що відбувається в Україні? Я маю на увазі про те, що насправді українські міста не здаються. Ну, наприклад, як Конотопу був поставлений ультиматум щодо того, що вони мають здатися, або буде авіаудар, і громада Конотопу вирішила, що ні, вони будуть залишатися українськими. Чи він знає реальну ситуацію, чи йому просто кажуть, що все в порядку, коротше, це справа там
не знаю, декількох днів, чи тижня, чи двох тижнів? Я не знайомий з механізмом передачі інформації Путіну. Але я думаю, що коли Путін говорить, що якісь міста не беруть, то теж не думаю, що це вселяє в нього якийсь песимістичний страх. Ну, не взяли місто. Ну, місто можна взяти в облогу. Місто можна довго тримати в облозі. Можна туди надсилати диверсійні групи. Можна переривати його комунікації. Можна позбавляти міста електрики, води, струму, інтернету, інформації. І таким чином запобігати великим жертвам серед російських військових, от чого Путін дійсно хотів би запобігти. Так що не треба вважати, що ворог такий дурний, і що Путін там просто не інформується, тому він не направляє, не відмовляється від війни. Ні, Путін може мати всю об'єктивну картину. Йому ця картина може не подобатися, звичайно. Звичайно, він хотів би, щоб вся Україна здалася йому за 24 години. Але коли він говорить Макрону, що його мета повністю підкорити Україну, це, я думаю, правда. І від того, що це не відбулося за 8 днів, я не думаю, що Путін хоче відмовитися від своїх планів. Я хочу всім завжди нагадую, що облога Сараєва, яка закінчилася війною, миром, врешті-решт, в Боснії і Герцеговині, тривала 4 роки. З 92 по 96 рік. Я не здивуюся, що облога Києва може тривати теж дуже довгий час. Я бачу в цій війні, я би сказав, дзеркало кількох воєн відразу. Я бачу в ньому дзеркало сирійського конфлікту, коли є вільні зони і є території, які контролюють сили віддані режиму, в нашому випадку окупанти. Це абсолютно реальна річ. Так може бути. Досить довгий час. І, до речі, якщо навіть захоплять Київ, чого б дуже не хотілося, це просто перетворить керівника маріонеткового режиму, який буде в Києві, до такого собі Башара, розумієте, так? Або я бачу в цьому дзеркало зимової війни Радянського Союзу проти Фінляндії. Коли Радянський Союз теж вважав, що він за один день буде Гельсінки, створив маріонетковий уряд, але якось увійшов в довготривалі бої з фінською армією, які його виснажували. Чи міг Сталін повністю перемогти Фінляндію в час мови війни? Міг. Але це просто продемонструвало безпомічність російської армії з точки зору її радянської армії, тоді ж з точки зору її реальної боєздатності. Тобто воно б не, навіть захоплення Фінляндії не продемонструвало б те, що радянська армія може досягти своїх цілей. Ми можемо бути в такій ситуації також, але це не означає, завжди давно казав, що збереження повністю території колишньої української РСР – це та задача, яку ми вирішуємо, але не обов'язково позитивно вирішимо. У нас є дві задачі – довести, що українці є державотворчим народом, це задача номер один, і довести, що українська держава може існувати в кордонах колишньої української РСР, це задача номер два. Я вам не скажу, що на кожне з цих питань ми отримуємо обов'язково позитивну відповідь. Коли ти знаходишся у війні, треба давати собі звіт в тому, що реально відбувається. Але шанси є. Але ці шанси, якщо говорити про відповідь на друге питання, залежить тільки тепер від краху російського режиму. Якщо російський режим буде існувати, якщо Путін буде його очолювати, якщо будуть продовжувати військові дії, ми маємо розуміти, що якусь частину аудиторії, територія, перепрошую, нам може не вдасться захистити. От вчора відбулося ще одне засідання Радбезу, так, і там Путін багато чого говорив, і знову про нацистів, і про те, що нацисти беруть в заручники іноземних студентів, але там була така теза про те, що наша армія, як я тут цитую, наша армія бореться за те, щоб жодна антиросія не утворилася біля наших кордонів. Чи він не розуміє, що антиросія вже утворилася? Як ви думаєте? Я думаю, що Путін абсолютно впевнений, що якщо він захопить частину території України чи всю Україну, встановить на ній військовий контроль, то люди будуть змушені змиритися з тим режимом, який він їм поставить. Він абсолютно цьому переконаний. Йому абсолютно не цікаво, що думають мирні мешканці. Він вважає, що все вирішує той, хто знаходиться при владі. Ну, умовно кажучи, Лукашенко ж подавив протести проти себе більшості білоруського населення. Він спокійно собі керує Білорусі, ще й думає на нас нападати. Отак може бути і з Україною. Так що ви просто з Путіним живете в різних парадигмах. Ви вважаєте, що все вирішує думка людей, а він вважає, що все вирішує сила.
І ви обидва до певної міри праві, як ви розумієте. Ну, а так, коли ми говоримо про антиросію, що ми, от якщо розшифрувати це поняття, то що мається на увазі? Я взагалі не хочу, щоб ми з вами довго намагалися зрозуміти, що там, які там ідеологеми висуває Путін, тому що він вже їх собі вигадує, розумієте? Україна ж ніколи не була насправді антиросією. І вже точно антиросією, де був Харків, який він рівняє з землею, правда? Антиросія це коли русські не признають себе русскими. От росіяни живуть в Україні, вважають себе якимось там українцем. Ви знаєте, що вони нацисти і націоналісти. Оце вам і є антиросія для початку. І співробітничать із Заходом, замість того, щоб вступати в ОДКБ. Теж антиросія. Хочуть в НАТО, коли треба бути єдиним російським народом в ОДКБ. Ну от вам друга відповідь на питання. Так що це тут багато може бути ідей. Але я вважаю, що це все дуже умовні ідеї. І думати треба не про те, що по які ідеї висуває Путін. Слухайте, в ситуації з Путіним важливі реальні дії. Реальні дії. От умовно кажучи, він оголосив на засіданні Ради Федерації про запровадження військового стану на території Росії. Не оголосив. Це значить, що означає, що операція поки що гальмується. Чи оголосив він про мобілізацію резервістів? Поки що не оголосив. Зараз йде просто звичайний строковий призов на військову службу. Від якого люди, до речі, будуть тепер тікати. І це теж абсолютно очевидна річ. Ну, вже тікають. От, значить, означає це те. Я не кажу, що це не відбудеться на наступному засіданні Ради безпеки Російської Федерації. Але тим не менш. Дії на цьому засіданні Ради безпеки якихось особливих оголошено не було. Я не беруся коментувати, чому це так, тому що ми маємо справу з людиною з параноїдальним мисленням, але тим не менш це так. А військовий стан та мобілізація, ну тобто це буде перехід на новий рівень цієї війни, правильно? Звичайно. Як ви вважаєте, наскільки люди налякані... Ну, не те, що налякані. Ну, ви казали, ми вже говорили, у самому початку ми говорили про цих непростих росіян, які там нібито слідкували за якимись медіа, які або балансували, або висвітлювали конфлікт України та Росії саме таким чином, яким він є, тобто це війна. Вони не будуть виходити, правильно? Ні. Вони і не можуть виходити, тому що зараз за такі речі 15 років ув'язнення дають. Єдине видання, яке вирішило працювати по законах військового стану, тобто погоджуючись виконувати вказівки влади, це «Нова газета», очолювана Нобелівським лауреатом Дмитром Муратовим. Вони провели опитування серед своїх передплатників і спонсорів, запитали їх, чи треба їм закриватися, або виходити, погоджуючись із діями влади. Розумієте? І вони, значить, отримали відповідь, що треба погоджуватися із діями влади. Як ви розумієте. І тепер вони, значить, продовжують виходити. Як це виглядає, я, чесно кажучи, не дуже собі уявляю. От. Ну от, відкрив нову газету. Путін наступає на Україну день 9. Запорозька АЕС загорілась після обстрілів. Ну от, і так от виглядає в онлайні, да? Ну, нічого такого. Слухайте, а вчора ж ще з'явилося декілька газет регіональних, які вийшли з такими антивоєнними заголовками на передовицях. Чи є це сигнал для того, що саме в регіонах можуть з'явитися якісь протестні настрої? Це не має ніякого значення. Для Росії головне стабільність в Москві і Санкт-Петербурзі. Знову таки, ми з вами маємо усвідомлювати, як взагалі структурована російська держава. 1991 року всі російські регіони, всі, підтримали ГКЧП. Окрім двох, Москви і Петербургу. Ну, іде ГКЧП. Розумієте? Так що треба ставити на нестабільність столицях, якщо ми хочемо, щоб хтось прислухався до антивоєнного руху і до бажання звільнити владу. Все інше не працює. Люди, як ви пам'ятаєте, в Хабаровську кілька місяців поспіль виходили на підтримку свого заарештованого керівника Хабаровського краю. Ну і що? Ну виходили. Може, навіть і зараз виходять. Ми навіть про це і не знаємо. Це не має ніякого значення з точки зору стабільності російського режиму. Стабільність російського режиму підривається двома факторами. Перший – це Москва
Петербург, друге – це якісь реальні сепаратистські заворушення, скажімо, на Північному Кавказі. Чи десь ще. Коли це війна, розумієте? Не маніфестація, а війна. Ніяких інших інструментів підриву стабільності не існує. Ну і окрім якихось внутрішньоелітних розборок, але ми не будемо їх розбирати зараз, їх вірогідність, тому що це кремленологія і конспірологія. Добре, як ви оцінюєте рівень перемовин, які веде Україна з Росією? Тобто вчора був вже другий етап цих перемовин. Ми знаємо, що російську делегацію очолює міністр освіти Мединський. Там ще є колишній міністр культури, я перепрошую, так, міністр культури. Він помічник президента. Він вже давно навіть не міністр. Да. Окей. Як ви оцінюєте? Ну, тобто, нам не повідомляють про те, які вимоги висуває Росія. Ну, тобто, я не бачу цього в публічному полі, так? І ми не знаємо, насправді, що там обговорювалося. Є там дуже короткі комюніке про те, що нібито домовляються про гуманітарні коридори. Як вам здається, що відбувається на цих перемовинах? Я думаю, що для української сторони дуже важливо, щоб час йшов. А для російської сторони дуже важливо, щоб Україна виконувала якнайшвидше всі російські ультиматуми, які тільки вона здатна виконати. У сторон тут різні результати. І ви розумієте, що і росіяни це усвідомлюють. Тому що кожний день, який продовжується війна, це нові жертви з російської сторони і дегенерація економіки. І може просто прийти день, ми не знаємо, коли він прийде. Може не так швидко, але прийде, коли просто російський уряд не зможе контролювати ситуацію в країні, тому що економіка просто посипеться. І вони хочуть до цього це завершити. Це і вийти після цього на якийсь трек перемовини з Заходом. Чи правильно я розумію, що час, який ми хочемо виграти, це також пов'язано з тим, що ми чекаємо на озброєння від різних країн, які нам його пообіцяли? Звичайно. Це також так. Щодо, є така думка, що ці перемовини вигідні Росії з точки зору того, що, по-перше, вони говорять, що дивіться, ми ж йдемо на зустріч, по-друге, що вони можуть перегрупуватися, по-третє, що вони ж не зупиняють зовсім обстріли житлових кварталів, вони зупиняють обстріли. Чому ми йдемо на перемовини, чому Україна йде на перемовини, при тому, що інша сторона не зупиняє обстріли? Тому що нам потрібний час. Так чи інакше, через час йде. Якщо відмова від перемовин виглядала, що ми абсолютно неконструктивні і не хочемо миру, так ми ведемо перемовини. Те, що Росія веде якісь перемовини під час обстрілу житлових кварталів, як ви, напевно, здогадуєтеся, не покращує російську репутацію, правда? В очах світу. Вони кажуть, що їм плювати на їхню репутацію. Тоді, чого вони проводять взагалі перемовини? А як ви думаєте, їм справді плювати на свою репутацію, чи вони просто це декларують? Вони казали, що їм насрати, це така цитата, на санкції, можливо, з репутацією теж саме? Я теж так вважаю. Я вважаю, що вони давно перейшли через всі червоні лінії. Але з пропагандистської точки зору їм потрібно показувати хоча б з власного наслідові, які вони конструктивні і миролюбні. Це така архітектура. І може бути надія, що вони щось вже доб'ють від цього уряду, і тоді не доведеться створювати маріонетки. Я не знаю їхні розрахунки. Ви розумієте, я ж кажу, що ми маємо справу з не дуже логічними людьми. А оця історія з Януковичем, який нібито чекає чогось у Мінську, це може бути реально взагалі? Чи можна це повірити? Можна. А чому ви не можете в це повірити? Яка різниця? Чому не Янукович? Я казав, знаєш, це абсолютно логічно. 2010 рік, він легітимний президент, повернути в Київ, хай проведе нові президентські вибори. Якщо виходити з того, що 2014 року був державний переворот, то чому не відновити на посаді людину, яку незаконно, підкреслюю, незаконно позбавили президентських функцій. І все, що відбувалося після її відсторонення, було незаконним. А от тепер законний легітимний президент повертається до свого кабінету. І для стабілізації ситуації
оголошує нові вибори очільника держави. Я не знаю, бере він участь в цих виборах, де бере. Це вже таке. Цікава історія, цікава. Дуже дякую, Віталій. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.